Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії ювілейний сезон прем'єр. Вистава «Я не могу сказати люблю» вперше відбулась на сцені театру. Глядачами стали і наші журналісти. На малій сцені театру відбулась не просто вистава, а довірлива розмова з глядачем, так би мовити, сам на сам. Чуттєва та інтригуюча історія кохання звичайного юриста і танцівниці не залишила байдужими глядачів. Очень интересный, действительно интригующий, и хочется знать, что будет в будущем с героями спектакля. Артисты очень такие искренние, мне нравится, как они играют. Очень трогательно, знаете, пока еще не поняла до конца содержания, но думаю, что будет очень хороший финал, мне нравится. Хорошо они играют, артисты. Да. Вы простите, я пока не нашел берета, который бы умел рассказывать анекдоты. Постановка та літературний матеріал вистави «Я не могу сказати люблю» заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка, який вже неодноразово виступав в якості режисера. У виставах на малій сцені особливо відчувається все емоційне напруження, як для акторів, так і для глядачів. Актеру всегда хочется большая аудитория, говорить с массой, с залом. А здесь очень камерная обстановка, и они чувствуют ответственность и отдают эмоционально отдачу полную, как будто перед ними гигантская аудитория. «Я не могу сказати люблю» – дуже особиста історія стосунків чоловіка і жінки, історія про життя та кохання. Як зазначає директор Муздраму Микола Берсон, це гарна можливість вчитись на чужих помилках. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.